Аби допомогти українським бійцям у зоні АТО, Михайло розпочав роботу із переоснащення старенького УАЗа у броньоване авто для перевезення поранених. Таким він був ще 2 місяці тому. Нині ж це повноцінний броньований автомобіль. Давайте проїдемось, випробуємо наш автомобіль. Допомогли втілити мрію Михайла не лише його друзі, а й прості люди. Багато нам різних людей допомагали. Прості прохожі допомагали, бачили банер. Там хто грошима, хто якоюсь запчастинкою мілкою. Там. Також зверталися до різних там деяких організацій на рахунок допомоги з запчастинами. Ось щоб, тому що ми деякі запчастини брали в борг. Михайло каже, робив автівку з однією метою. Я робив цей автомобіль не для себе, я робив цей автомобіль для того, щоб він служив нашим хлопцям. Щоб він їх захищав. І щоб ми поскоріше перемогли. Як і запланував майстер, авто зробили броньованим, а надійність захисту випробували на полігоні. Зі 100 метрів АК калібром 5,45 не пробив цей шматочок, тобто вже якась надія є на допомогу, скажімо, на захист хлопцям. Для нової бронемашини новенький надійний двигун. Нам допоміг наш товариш Володя, який повністю з нуля, можна сказати, зробив двигун. Тому що той, який стояв, той двигун був з водою, і зимою вода замерзла і розперла. Двигун був ловший блок двигуна. Ось, ми його замінили. Та не лише двигун. Хмельницькі автомайстри повністю переоснастили старенький УАЗ. Замість бампера поставили швелера, щоб можна було впертися десь кудись, когось попхати, якщо вдруг що. Перешили сідушки в автомобілі. От. Такі в нас сідушки нам теж чоловік займається, перешили нам для автоматів. От. Вони закриваються і відкриваються, щоб можна було відстрелюватись. А надійність новеньких запчастин та автівки Михайло без вагань продемонстрував нашій знімальній групі.